На Миколаївщині підпалили поле агрофірми Аркадія Корнацького. Про це повідомила громадська організація «Селянський фронт». За майно опозиційного кандидата у депутати точиться битва ще з 3 червня. Тоді був організований збройний напад на підприємство. Про свої права на врожай заявила інша фірма. Корнацький вважає це політичним переслідуванням, зрежисованим владою. Підпалювача вже затримали охоронці підприємства. Поширення вогню вдалося зупинити. Із зловмисником навіть записали аматорське відео. Він пояснює, що кинути сірника на поле йому наказали троє хлопців у Первомайську. За це пообіцяли вибачити борги, які чоловік має перед місцевими кримінальними авторитетами. Будеш підкурювати, говорить, мов то кинь спічку, там, ну, типа, на любе поле. Це типа, не кинеш, говорить, мов то ми з тобою типа, порішуємо.